Надія Дьолог їде на тренінг із працевлаштування людей з інвалідністю, який проводить громадська організація «Мрія в дії» у проєкті «Надихаючі дівчата». Тут Надія – тренерка-мотиваторка. Чому надихаючи? Ми надихаємося від наших бенефіціарок, це дівчата і жінки з ментальною інвалідністю, і ми надихаємо своїм прикладом. В нашому команді є Надія Дьолог. Цікаво, що коли ми писали цей проект, вона ще не була тоді призеркою Паралімпійських ігор, а тепер ще й це, то вона, ну, просто навіть її присутність, я завжди говорю, це вже посмішка, це вже натхнення. Я завжди говорю про те, що немає нічого неможливого, головне чітко сформулювати свою мрію, поставити ціль і кожного дня робити крок до своєї мети, мрії, тому що нічого не відбувається відразу. З пані Лесею вже співпрацюємо, напевно, рік, а можливо трошки більше, до 2 років. Так? Ми з самого початку мали ідею робити щось в місті Ужгород. Так робити місто Ужгород доступним, облаштований для людей з інвалідністю. І з початку серпня 15 учасників беруть участь у таких тренінгах-практикумах. Для нас дуже є важливий напрямок неформальної освіти. Чому? Тому що дівчата з ментальною інвалідністю не потребують особливого такого навчання. Навіть ми бачимо на тренінгах дуже хороші у нас відгуки по них. І ми бачимо вже, що навіть свої програми мусимо змінювати. Тому що десь дівчата щось опанували швидше, десь пізніше. І плюс, наприклад, проект ми писали просто для дівчат-жінок з інвалідністю, але тут є хлопці, і вони побачили, що відбувається, і вони теж почали приходити на навчання. Леся Носенко каже, наймолодшому учаснику тренінгів 18 років, найстарший – 50. Люди з інвалідністю у межах проєкту «Надихаючі дівчата» мають зустріч із психологом. На тренінгах вчаться писати резюме, знайомляться з правовою базою, опановують язик комунікації. Усе для того, щоб люди з інвалідністю змогли працевлаштуватися. Зробили для них фотосесію, де для кожного резюме має своє фото. І розмістили вже з нашою партнерською організацією АІК, благодійний фонд із Києва. Вони фактично мають такий проект по працевлаштуванню людей з інвалідністю. Розмістили резюме наших студентів у них на сайті. Тренінги проводять на базі інклюзивної кав'ярні-майстерні «Янгол». Разом з теорією учасники практикують у сфері обслуговування. Під час цього заняття вибрали 2 баристок та офіціанток. Інші учасники зробили замовлення. Я сьогодні баристка і буду варити капучино. Буду капучино нести. Людям, які замовили? Да. Як називається ця професія? Офіціант. Ставиш цей і неси на столик. Ці цікаві тренінги, тому що бо ми учимося для таких знань, щоб навчити інших, щоб вони працювали. А чого найбільше потребують люди з інвалідністю? Я думаю, що вони потребують і навчатися, і працювати, і також мати підтримання проживання. Заняття для учасників безкоштовні і триватимуть до 15 жовтня, розповіла Леся Носенко. Ми вважаємо, що інклюзія має бути всюди, незалежно від того, яка це сфера, де би це не було, і якраз як це має бути, ми цього вчимо і показуємо на своєму прикладі, як це має бути. В рамках підтримки громадської організації Fight for Right, які фінансують цей проект. Давати людям інформацію про хто такі люди з інвалідністю, як з ними спілкуватися, як з ними співпрацювати, і також давати людям з інвалідністю шанс на розвиток, щоб вони мали місце, куди прийти, до прикладу, що взяти в таких чудових тренінгах участь, і здобути новий досвід і мотивацію, і можливість для майбутнього розвитку. Тетяна Рожновська, Леонтій Николишин, Суспільне новини.